Він запрошує на сцени зі школи Центром пам'ятовику Казанської «Голинці і Рум'янки». Шановні панство, от тюменський жмувілим, який має обшар. І дуже весь щолов по-російську. Казанської лежа на відлеглості 400 кілометрів від Тюменя. То дуже відлеглость. То куди би через дві треті польські приїхати. І в тим центром пам'ятав пан Олександр Голинський, Мєхка, музейними, і приватні поляці, яких потомкові зостали вивезені транспортами в консулят 1960-х в керунку Казахстана. По велюлятах спора така лічна Польоня Казахстанська і на праві 100 тисенці лічі. І нєктори родини припроводзаємося, бо Казахстан граничить з обводом Тюменським, до обводу Тюменського, і там розпочинаємо діяльність на речі одродження культури польські. Сон католіками, будуємо костюл, співаємо пісенки польські і доводимо того, сон настемпне пісенки, які заспіваємо для панства. Перша з них – «Сос Жемі». Чисто жить, урадуй, жить, чи пам'ять.